Друзі, всім! Привіт, Олі! Привіт! Ні-ні-ні, не треба, усе гаразд, я не поганець! В грі з'явився новий американський важкий преміум-танк 6-го рівня під назвою Polak Tank. Майже як польський, але все ж таки американський. Знаєте, мені чомусь одразу пригадується Робокоп у третій частині, коли в нього був такий літаючий ранець, завдяки котрому він міг швидко облетіти місто та знаходити злодіїв. Чи вистачить спроможності облетіти весь рандом та навести справжню вечірку стосанів та відірваних гармат новому преміум-танку, дізнаєтесь трішки пізніше. До речі, забрати його можна буде безкоштовно. Тому якщо маєте час, але не маєте преміум-танчиків, не прогавте свій шанс. З мене якісний контент, з вас подобайка та комент. Ну і про підписочку не забувайте. Менше крякання, більше діла. І почнемо ми, як завжди, з броні. При цілі американського М6 новий Polak Tank виглядає відносно захищеним. ВЛД має рікошетні форми, десь і танкує міцна башта. Але, як завжди, є свої недоліки. Наприклад, можна закидувати в щічки башти, або без питань пробивається НЛД. Корпус під баштою взагалі сірий. Тобто для м'ясних перестрілок танчик не підходить. Більше для спокійної позиційної гри. Якщо знайти гарну позицію від башти і будете грати рухливо, дав постріл відкотив, тоді щось і почне танкувати. Особливо граючи проти СТ 6-го рівня. На голді пробивається майже в будь-яку точку на корпусі. Міцною відносно залишається лише башта. До речі, фугаси корма ковта як божевільна. Навіть танки з невеликим пробиттям будуть закидувати. Тому обережніше, якщо ззаду під'їжджає КВ-2 або руйнівник. З приводу клінчів, гралось би чудово, якби неможливість пробивати в щічки. Але п'яті рівні, мені здається, будете ображати тільки так. Тихо, інсайде. Йдемо далі. Сама подія починається 5 січня та закінчується вже 15 січня. Для того, щоб отримати бажаний преміум-танчик, треба кожного дня заходити в гру та виконувати бойові завдання. Впродовж виконання всіх завдань ви будете отримувати жетони. І як тільки назбираєте 50 жетонів, можете заходити в крамницю та забирати свій набір з танком. До речі, в крамниці будуть доступні спеціальні набори з жетонами для тих, хто не встиг виконати всі бойові завдання. Окрім цього, якщо ви вже мали жетони зі старих подій, то вирішуй і забирай свій преміум-танчик. Навіщо потіти в проходження, коли нагорода в тебе вже в кишені? Мені здається, це нелогічно. Тут немає сенсу. Не скрізь є сенс, не варто його шукати. З приводу зовнішнього виду. Танк виглядає приблизно як піхлотанк. Ну, пам'ятаєте, Сентінел на 6-му рівні, у котрого ще спереду прутень сторчить. Так ось, американець не з такої родини. Він свого Тарасика сховав. Або йому немає що запропонувати. Тому теж не варто соромитись. Також з приводу корпуса, по відчуттям, це якийсь мутант. Щось середнє між гусаком, сосискою та навіть АЦ-4 Сентінел. Постійне відчуття, що башта окремо, корпус окремо. Нібито його зібрали десь на заводі, заварили всі отвори, а башту посадили на скотч. Без вихідних ситуацій не буває. Буває малої зустрічки. Якщо корпус – це щось досить дивне, то з приводу швидкості танчик дійсно мене здивував. Максимальна швидкість – 41 км на годину. При цьому середня майже 30 км на годину. Набирає він її жвава. Так, корпус крутиться не сильно поспішаючи, але для важкого танчика рухливості вистачає за очі. Мені зайшло. Тим паче ви майже перше можете заїхати на ворожий респ та дати світло, або зайняти ключові позиції. По швидкості гарний малий. Хоча, вибачаюсь, який там малий, це якийсь мутант-переросток, на котрого прокидали зелену жижу з підлітків мутантів-ніндзя. Ми це називаємо юшка, ну, але тому, так. Тому що це слово звучить приємніше. Відскакує від язика, погодься. Юшка. Скажи гарно. Юшечка. По броні, пам'ятаєте, я казав, що десь він там і танкує, то виключно проти п'ятих рівнів. Тобто п'яті рівні зазвичай не знають, куди саме нас пробивати. Вони починають щось там тупашити, вицілювати, дивитися і з розгубленим обличчям шукають слабкі місця. А їх як не було, так і не буде. І нема, і не буде. Але не варто так само робити проти шостих рівнів, тому що однокласники навпаки пробивають без питань. Навіть юшечка від вас не залишиться. Гармата, до речі, типова. Американська, з високим прибиттям.
а саме 150 мм на ББ та 182 мм на Гаузі. Середній запостріл 240 одиниці – це досить високий показник, як для преміум-датчика 6-го рівня. Коли гравцям припадає можливість забрати щось цікаве, я завжди за вас радію, шановні глядачі. Грається сама гармата максимально збалансована. Не дратує і зведення, вистачає пробиття, навіть ДПМ має можливість відписати ворогам на горіхи. Та де там на горіхи? На помідори ще вистачить, та на морху. У башті, скажу так, відносно міцна. Так, від дальних позицій збирає рикошети один за одним. По фарму, буду відвертим, типовий показник, коли за 2000 пошкодження та більше маємо 50 тисяч чистими. Непогано, фармити можна, особливо новачкам. І головні висновки, чи варто вмазуватись? Звісно, що варто, тим паче танк халявний, ще й виглядає дивно. Такі в колекції залітають, як гарячі пиріжки. Враховуючи важливість забрати за мінімум зусиль, трішки попотіти заради цього поляка, варто. Хоча, можливо, це не поляк танк, це полупокер. Ну ви самі придивіться. Ну точно, він і назву гарну має. Полупокер танк. Дуже смішно. Дуже смішно. На цьому в мене все. Вітаю всіх з 10 тисяч підписників на каналі. Не забувайте, кожну п'ятницю в нас збір на ЗСУ, тому приходьте, всіх чекаю. Репости, вподобайки і ще раз репости. Ідіть сюди, я всіх обійму і побачимось. Прямо в ефірі.